Настав час лунати світлим і приємним звукам. В ефірі програма «Музична скринька». З вами я, Катерина Філіпчук. Вітаю вас! І перше, що пораджу – любити музику, а для цього її слухати. Починайте з неї новий день! Новий день прийшов і сяє Боже світло, і мій смуток давній стертий назавжди. І надії всі, що досі тільки тліли, відтепер в душі палають до небес. Божий подих виколисує світи, та вигойнує моря і океани, і безсмертником сузір'ї золоті повертаються щоранку до землі. У твоїх очах я шукаю своє щастя осяйне, бо любов Отця – це утіха, радість правого життя. Будем поруч з Богом йти і надію берегти. Новий день прийшов і сяє Боже світло, і на схили вибіжати горе цвіт, і бажає відпочинку справе тіло, і так вабить душу Божий гарний світ. І Ісус дає нам те, що не вмирає, це любові чисте, чисте джерело. Від любові кожне серце молодіє, слава Господу повік, алілуя. У твоїх очах я шукаю своє щастя осяйне, бо любов Отця – це утіха, радість та мого життя. Будем поруч з Богом іти і надію берегти. У твоїх очах я шукаю своє щастя осяйне, бо любов Отця тиха, радість та мого життя. Будем поруч з Богом йти і надію берегти. Будем поруч з Богом йти і надію. Сьогодні розповім вам про старовинний і, направду, унікальний інструмент – гуслі. Коли його винайшли, ніхто не знає, проте згадки про нього є ще в Біблії. Звісно, в різних народів він різних форм і звучання. Відомо, що слов'яни в 9 столітті грою на гуслях дивували візантійську знать. Археологи ж знайшли їх у Новгороді і Ростові. Кажуть, гусла здебільшого сухої ялинової або клинової дошки. Багато важили в житті і простолюду, і князів. Стали музичним символом давніх русичів. У Московії в Івана Грозного був цілий оркестр гуслярів.
а Катерина ІІ навіть запровадила посаду камергусляра. Одна з причин такої популярності цього інструмента, певна, та, що грати на ньому легко. Буквально за 10 перших хвилин навчання можна видати кілька акордів. І нині гусла є в кожному українському оркестрі народних інструментів. Вони надають мелодіям неповторного колориту. Придбати ж струну дивовижу непросто, бо справжніх гуслярних фахівців мало. У всьому світі немає жодної спеціалізованої фабрики. І я запропонувати вам номер за участю гусел поки що не можу. А багатоінструментальний ансамбль – будь ласка. Скорбел не раз жестоко и со вздохом повторял, кто бы милостью высокой путь спасению простирает длань, пронзенную тебе, и тебя он призывает, мир дает твоей душе.
Сьогодні розповім вам про цікаві інструменти, цікаві тим, що маленькі, найменші у світі. Як на них грати – загадка. Ось, приміром, мініатюрне фортепіано. Виготовила його 2006 року компанія Sega Toysco. Ширина однієї клавіші – 4 мм, а загалом їх 88. Інструмент має функцію автоматичної гри і важить 2,5 кг. А на УКОСі Дастін Карр і Харолд Крейхіт на кафедрі нанотехнології Корнельського університету змайстрували дивоскрипку – 10 мікрометрів завдовжки. Це як клітина крові. На інструменті 6 струн, кожна з яких лише в 10 товща за атома. Ну а зараз ви почуєте скрипку під виконанням Владислава Кучерука. Музика і серце не відокремлені. Та йдеться не лише про людські почуття. Лікарі кажуть, що мелодії безпосередньо впливають на роботу цього органа і артеріальний тиск. Якщо хочете зробити частішими скорочення, тобто пульс, слухайте музику швидшу, збільшуйте гучність. Треба поновити стабільний серцевий ритм? Будь ласка, вмикайте з повільним темпом і розслабляйтеся.
Приємна мелодія добре впливає і на кров, сприяє збільшенню лімфоцитів. Організмові тоді легше боротися з хворобами. Гіпертонікам слухати ноктюрн ре мінор Шопена, весільний марш Мендельсона та концерт ре мінор для скрипки Баха. Ефект буде ліпшим, якщо при цьому самому вимовляти звук «пи-пом». Добре самопочуття матиме і з гуртом «Еліос». Для вас пісня «Пусть ваш дом».
Дорогі шанувальники музики, дякую вам за теплі слова і коментарі, які надсилаєте. Чекаємо також на ваші музичні твори. Далі з вами Ольга Яковлева. Зустрінемось за тиждень. Печальным взглядом тихо старея видим себя. Несется жизнь, словно царский всадник, прошлое в пыль. Порою трудно нам разобраться, что не быль, что быль. Жизнь дается Богом, это твердо знай. За ее порогом есть и ад, и рай. Жизнь и дар беспечна, ты не растеряй. Словно чистый, чистый жемчуг, словно чистый, чистый жемчуг, словно чистый, чистый жемчуг Господу отдай. Смеются годы, нас украшая блеском сети. Мы все спешим, что-то успевая, и все грешим. Чужую боль редко замечая, чаще смолчим. К ногам Иисуса не припадая, гордо стоим. Жизнь дается Богом, это твердо знай. За ее порогом есть и ад, и рай. Жизнь и дар беспечна, ты не растеряй. Чистый жемчуг, словно чистый, чистый жемчуг, словно чистый, чистый жемчуг. Чистый жемчуг.